Житомир є столицею української космонавтики, і ми все зробимо для того, щоб повернути найкращі світові технології і найкращий рівень науки космічної в Житомир. Тут ми відродимо український космос. Хто був у Вінниці? Хто бачив Вінницький фонтан? Підніміть руки. В Житомирі побудуємо краще. Маєте ви це чи ні? Ці та інші обіцянки тоді ще кандидата у президенти Петра Порошенка 2 роки тому на Майдані Корольова почуло кілька тисяч житомирян. Саме з Житомира майбутній гарант разом з Віталієм Кличком розпочав свій передвиборчий тур по Україні. Рівно 2 роки по тому, на тому ж самому місці, ми поцікавилися у містян, чи пам'ятають вони, що їм обіцяв Петро Порошенко. Не пам'ятаю, чесно. Порошенко золотий виробіч, ну нічого не зробив. Ви знаєте, я в своє время участвував у тому штабі, допомагав йому йти. Ну я зараз просто пытаюсь достать этот локоть и думаю, зачем все это делать. Я скажу честно, что как бы так мало интересуюсь этим. То есть их не обещание все, это только обещание. Я бачив, коли він в Києві виступав. Я тут не був, коли він тут. А в Києві я був. Він ніколи, правду ніколи не казав. І по цей день він нічого не зробив. І я не знаю, яке його будущее. Мені шкода за нього. Я за нього йшов і просив друзів своїх, щоб вони йшли голосувати за нього. Понимаете? А він нас всіх кинув. Він кидало. Більше вам нічого не скажу. Бачила по телевізору, що він обіцяв і що зробив. Бог є на світі, він йому заплатить. Чого він вже там обіцяє, я не знаю. Я просто знаю, що би він не обіцяв, результат один – ноль. Гарне життя. Як усі. Не пам'ятаю. Я не дуже на це звертаю увагу. Я вже не пам'ятаю, що, але я знаю. Я навіть приходила сюди. Ні, не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Фонтани точно, як у Вінниці. Що ще? Багато чого обіцяють. Ну, вони всі багато чого обіцяють. Тільки чого не роблять. А ви? Ні, я точно не пам'ятаю. Ну, це він обіцяв всім фонтани. Много і різних фонтанів. Так, фонтан кращий за Рошеновський. Але перед наш мер вже постарався, я, ну, колишній. Але щось фонтанчик не дуже. Я чесно не пам'ятаю. Можу згадати лише, що він обіцяв, що за тиждень це космічне місто, що в нас там буде краще, ніж у Вінниці, парки. Там задорно такі речі цікаві. Говорив, нічого поки не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, але я зрозумів, на що ви натякаєте. Ні, не пам'ятаю, чесно. Ні, а що обіцяв, якщо не скрив? Якщо обіцяв, що буде в Житомирі фонтан краще, ніж у Вінниці, і що в Житомирі буде, з Житомира буде відроджуватись українська космонавтика. Да? Ну, кльово.